Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Відтепер поліція шукатиме зниклих дітей за допомогою СМС-повідомлень. З 31 жовтня правоохоронці спільно із мобільним оператором розпочали спільний соціальний проект під назвою «Пошук дітей», про який ми сьогодні говоримо із нашим гостем. Гостем, а це Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Перш ніж ми розпочнемо розмову, я пропоную послухати представника мобільного оператора Олександру Гнатик, яка нам розкаже більше про цей проект. Пошук дітей – це інформаційна розсилка від компанії «Київстар», мета якої – допомогти Національній поліції України у розшуку зниклих діток. Хочу наголосити, що це не є окремий напрямок. Це є як додатковий інструмент, власне, для Нацполіції у пошуку дітей. Важливий момент – те, що це не є на комерційній основі, а всі СМС-розсилки є безкоштовними. 23 області вже є запущені з цією послугою. Місто Київ, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Херсонська, Львівська, Харківська, Київська, Полтавська, Кіровоградська, Черкаська, Житомирська, Миколаївська, Закарпатська, Вінницька, Сумська, Рівненська, Хмельницька, Волинська, Луганська, Чернівецька, Чернігівська, Івано-Франківська та Тернопільська. На даний момент є підключені майже 20 мільйонів абонентів. І тут зверніть увагу, що тільки 0,11% абонентів, які відключилися від цієї послуги. І для нас, після того, як ми зробили ці дослідження, було дуже приємно, що громадяни нашої держави не є байдужими, власне, до таких соціальних ініціатив. За результатами роботи, тобто за 15 місяців з моменту запуску цієї соціальної ініціативи, 111 СМС-розсилок було здійснено у містах України, і дуже майже 100% результат, і 111 діток успішно були знайдені, власне, завдяки цій соціальній послузі «Пошук дітей». Отож, розпочнемо із конкретної цифри. Скільки було заяв за цей рік про зникнення дітей, скільки знайшли дітей і скільки зараз в розшуку в нашій області? Питання пошуку дітей, встановлення їх місця знаходження – надзвичайно важливе питання для Національної поліції. Безпека дитини – понад усе. Для цього використовуються всі засоби, які є в наявності поліції. Якщо взяти коротку статистику, то за 10 місяців ми мали 65 звернень громадян по безліці зниклих 68 дітях. 95% цих дітей поліція знаходила протягом першої доби, інших протягом тижня-двох ми знаходили і повертали додому. Тобто знаходили всіх? В розшуку зараз дітей немає? Так. В межах Тернопільської області розшукуваних дітей немає. Всі повернуті додому, до батьків, інтернатні заклади, які вони перебували. Мобільний оператор «Київстар» говорить про те, що цей проект «Пошук дітей» не є комерційним. Ми бачимо, що ви справляєтесь і без компанії «Київстар», і знаходите дітей ефективно, всі діти знайдені. То яка була насправді потреба в їхній допомозі? Так, наразі ми справляємось, але Національна поліція, ми особисто вважаємо, що чим більше ми будемо мати інструментів для того, щоб встановлювати місце знаходження дітей, чим поскоріше повертати дітей додому, щоб вони перебували в домашніх умовах або не стали об'єктами злочинних посягань, це надзвичайно важливо. І чим ми це будемо скоріше робити, чим більше нам буде в цьому допомагати громада, тим скоріше будуть повернуті діти додому. Тобто це питання в швидкості, як швидко буде знайдено дітей, так? Я думаю, що для будь-яких батьків їхня дитина – це безцінне створіння, безцінний дар життя, так? І тато чи мама будуть навчально переживати, хвилюватися за свою дитину, де вона є. І чим ми скоріше повернемо ту дитину, тим скоріше ми забезпечимо її життя і здоров'я. Ми будемо гарантувати, що вона не стане об'єктом злочинних посягань.
Статистика за останні 3 роки. В нас є дані на інфографіці про те, скільки дітей зникало за 3 останні роки по Україні загалом, і яка інформація стосовно їх кількості, їх віднайдених. Тобто бачимо, що 15, 16, 17 рік майже втричі зросла кількість дітей, які зникали, принаймні заяв було втричі більше. І бачимо, що є відсоток незнайдених. Тобто, загалом, статистика по Україні не така втішна, як в нашій області. В нас знайдені були всі діти. Так, у нас немає незнайдених дітей цьому році, минулого і позаминулого року. Тобто, у нас всі діти знайдені. Але тенденція в нашій області схожа на всеукраїнську? Разом з тим, тенденція дійсно є схожа. Якщо взяти статистику, в 16-му році у нас було за рік без зниклих 30 дітей, в 17-му маємо 65, а за 10 місяців 18-го року це вже 68 зниклих дітей. Тобто не в 3 рази, але все в будь-якому випадку зникнення дитини. Це є надзвичайна подія, до якої ми повинні залучатися всі, щоб поскоріше встановити місце знаходження цієї дитини. Хочу зараз вас уточнити. Це поняття зникнення передбачає, що дитина сама пішла, чи її було викрадено, чи вона загубилася? Це все включає. Все включає. Коли в рідних батьків відсутні відомості, де ділася їхня дитина, тривалий час, чи вона не відповідає дзвінки, чи невідоме місце її знаходження, в такому випадку, батьки, опікуни чи особи, які заміняють, звертаються до Національної поліції, і тоді ми застосуємо всі можливі інструменти, які ми маємо для того, щоб поскоріше знайти цю дитину і повернути додому. Скільки викрадень зафіксовано було в цьому році? В Тернопільській області жодного викрадення не було зафіксовано. Діти пропадали, викрадень, дякувати Богу, ні. А які загубилися, бо, можливо, десь чи в натовпі, чи в місцевості? Були дітки, і зовсім маленькі, 3-4-річні. Випадково, особливо це школярі молодшого віку, які, скажімо так, ще не дуже знають географію свого населеного пункту, в місті це сідали на ту маршрутку, могли заїхати в інший мікрорайон. І таким чином батьки втрачали з ними контакт, відбувалося звернення Національної поліції, і ми встановили, повертали їх додому. Все-таки більшість, я так розумію, це діти, які самовільно залишають свою домівку, так? Так. Пропадає з тих чи інших причин. Причину можна назвати це і діти піддавалися насильству в сім'ї з одного батьків, з одного сторони одного батьків чи зі сторони обох батьків. Або діти, наприклад, вважали себе дорослими, що вони можуть приймати рішення, коли їм повертатися додому, наскільки бути, чи їм потрібно це дзвонити, чи не потрібно це дзвонити. Як на мене, основним соціальним чинником, я вважаю, що це є соціальний чинник. Те, що діти залишають місце проживання, це є відсутність належної батьківської уваги зі сторони батьків одного батьків чи осіб, які заміняють. Тому що, на жаль, деякі батьки думають, раз вони там оділи дитину, дали їсти, пити, ще купили якийсь гаджет, значить їхнє виховання на цьому закінчується. На жаль, вони досить серйозно помиляються, і в подальшому це може призвести до досить серйозних наслідків. Негативних для них і їхньої дитини. Який соціальний портрет дитини, яка переважно як виглядають ці діти, в якій віковій категорії вони знаходяться, які схильні до таких випадків? Переважно це підлітки років 14-17, які залишають місце проживання. Часом це буває і не тільки через конфлікт з батьками, а нерозділене кохання. Дівчина полюбила хлопця, а він з іншого міста, і вона поїхала до нього. Такі відбуваються перипетії. Трохи романтичні, як би мовити. Добре, що вони, добре все закінчується. Куди ці діти, як правило, йдуть, куди вони тікають, як поліція реагує в таких випадках, де які місця обшукує в першу чергу і де знаходить результат? Інформація. Національна поліція намагається довести цю інформацію до громадськості, розміщується в відповідних соціальних сторінках інформація про безліч зниклих дітей, автовокзалах, залізничних вокзалах, зупинках. Місцеві радіостанції ми залучали до цього і повідомляли їх, і ми таким чином встановили місце знаходження дітей. Чим більше людей буде знати, і в даному випадку з моєї компанії «Київстар» ми будемо мати змогу доводити інформацію про безліч зниклих дітей ще до більшої кількості
кількості людей, дасть нам можливість скоріше встановити місце знаходження дитини. На початку програми ви сказали про те, що в 95 випадках знаходяться в відсотках діти... ми знаходимо дітей протягом першої доби. Першої доби. Донедавна ще діяв такий принцип, чи там встановлена така норма про те, що 3 дні потрібно чекати, а тоді повідомляти про зникнення людини, дитини. Зараз це немає. Зараз це абсолютно немає ніякого значення. Не треба чекати. Чи це пропала доросла людина, чи це пропала дитина. Якщо ви втратили контакт з такою людиною і невідомою, і у вас є підозра, що така дитина, ну, доросла людина, чи може десь пропасти, чи піддатися якимось злочинним посяганням, будь ласка, чим поскоріше, круглодобовий телефон 102, звертатися, будемо вживати заходів щодо встановлення такої людини, повернення її додому. Але все ж таки батькам спершу потрібно спробувати всі варіанти, коли вони не можуть сконтактувати з дитиною, перш ніж телефонувати в поліцію. Тобто, що потрібно зробити? Звісно, батькам, в першу чергу, потрібно встановити контакти і зв'язки дитини, її друзів, однокласників. Можливо, дитина пішла з кимось однокласників погуляти, телефон сів, банальна річ, правильно? Але таке буває. Ну і будь-якому не старатися знайти самому, а повідомляти національну поліцію, тому що поліція має більше можливостей і засобів для встановлення місця знаходження. І, так як казав попередньо, що чим більше людей буде задіяно до цього, до пошуку, тим більше ми і скоріше ми встановимо місце знаходження дитини. Люди повідомляють вам, далі їм що потрібно знайти? Знайти якусь інформацію, тобто знайти фотографію, можливо, у соцмережі, якщо є така можливість? Після того, як батьки повідомляють національну поліцію про безвісти зниклу дитину. За цей час, поки наряд прибуде до цих батьків, постаратися встановити чим більше інформації по друзів, знайомих, соціальні мережі, в яких дитина контакти мала з іншими людьми, так, фотографії. Чим скоріше ми будемо мати цю інформацію, тим скоріше ми зможемо відповідно її опрацювати і розповсюдити для того, щоб можна було знайти скоріше дитину. Про розповсюдження інформації за допомогою СМС і саме проект пошуку дітей ми зараз маємо можливість переглянути у сюжеті, що має відбуватися далі після повідомлення батьків у поліцію. Тож дивимось. Після отримання інформації про зникнення від Нацполіції, працівники Київстару протягом 30 хвилин її обробляють і починають розсилку абонентам, які були активними в радіусі до 3 кілометрів від місця події, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того, в межах 30 хвилин, ми формуємо абонентську базу тих активних абонентів, які, власне, були на території від 1 до 3 кілометрів зниклої дитини. Приходить смс-повідомлення у вигляді «пропала увага», «пропала дитина», «такого-то віку», телефонувати на 102 і перейти за посиланням. Вже людина переходить за посиланням і отримує більше за посиланням на фейсбучну сторінку, яка є створена головним управлінням в Тернопільській області. І там вже є більш конкретна розширена інформація про саму дитинку. За словами Олександри Гнатик, текст у повідомленні приблизно такий. Увага! На вулиці Богдана Хмельницького загубилась Петрова Анна, 12 років. Темне волосся, синя сукня. Дзвонити за телефоном 102 і перейти за посиланням. Досить зрозуміло пояснено у сюжеті. Але питання, розсилається таке смс-повідомлення людям, які знаходяться в 1-3 кілометри в радіусі, де відбулося зникнення дитини? Якщо, для прикладу, дитина пішла до школи і додому не повернулася, тобто як зрозуміти, де вона зникла і який радіус цього зникнення? Дивіться, поліція, виїжджаючи на місце події, встановлює останнє місце знаходження та осіб, які її бачили, і можливе місце знаходження. І якраз в тих напрямках здійснюється розсилка такого повідомлення. А якщо, для прикладу, дитина вже встигла сісти в автобус, поїхати зовсім в інше місто, як в такому випадку повідомити людей про її зникнення? Можна якось розширити радіус дії в такому випадку? Дивіться, нам важливо, що? Важлива інформація про місце знаходження дітей і осіб, які бачили, які. Тобто, звісно, це розсилка, де вона була і де вона може бути,
особи, які її побачили, чи бачили її раніше до того, як вони отримали розсилку, повідомляють національну поліцію за телефоном 102, що я бачила таку-то дитину розшуку, що вона сідала такий-то автобус. І це вже дає можливість для національної поліції, використовуючи інші підрозділи, скоріше встановити таку дитину і повернути батькам. Людей, звичайно, хвилює і про розповсюдження персональних даних. Бачимо, що певна кількість людей відмовилася від такої функції. Так також можна, так? Звісно, це абсолютно добровільна розсилка. Тобто, хто отримує смс-повідомлення, коли ми отримуємо таке повідомлення і виїжджаючи на місце події, в першу чергу від батьків ми отримуємо згоду на розповсюдження таких даних. І після цього здійснюється розсилка. Якщо національна поліція не отримає такої згоди, така розсилка відповідно не буде здійснюватися. І будуть стосовуватися інші можливості для встановлення такої дитини. Ну, людей також і тривожить тих, яким надходить смс-повідомлення. А як оператор одразу визначає про те, що вони саме в радіусі зникнення дитини? Тобто їхні персональні дані, де вони знаходяться, їхні номера телефонів? Бачите, оператор не визначає ваше прізвище, ім'я, батьки. Він бачить активного абонента в зоні зникнення тієї дитини. І тим тобто відбуваються якісь дзвінки, смс-повідомлення, використання інтернету? І таким людям здійснюється розсилання. Ви говорили на прес-конференції, що в тестовому режимі в нашій області вже запускали цей проєкт. Розкажіть, будь ласка, як він діє? Як він себе проявив? Ну, скажімо так, умовно, ми здійснили повідомлення на 102, що пропала така-та дитина, вносили відповідні відомості в базу. З бази здійснилася розсилка на компанію «Київстар». Ми визначали, наскільки добре проходить ця інформація, швидко, ніяких перепон не було, у нас таке пройшло успішно, таке випробування. Чи достатньо буде охоплення такої кількості людей, адже цим мобільним оператором користуються не всі, лише 20 мільйонів ми почули по Україні, загалом охоплено, є й інші мобільні оператори. Чи потрібно, щоб і вони взяли участь у цьому проєкті? Чи будете ви їх якось заохочувати? Я вважаю, що чим більше буде задіяно до такої додаткових ресурсів, чим більше буде задіяно підприємств, організацій, має значення, чи це «Київстар», чи «Водафон», чи «Лайфсел». Це дає тільки можливості для того, щоб скоріше встановити дитину. Ну, загалом про механізм ми вже все зрозуміли. Хочеться ще, аби батьки, напевно, що зрозуміли, чи є якісь для них такі моменти, які мали би їх насторожити в дитині, що, можливо, дитина в такому стані, що може покинути самовільно дім, може втекти чи ще вчинити якісь речі небезпечні для неї. Що мало би їх насторожити? Ну, в першу чергу, поведінка дитини. Дитина стає замкнутою. Можливо, пізніше, як завжди, повертається додому, чи не хоче йти додому по якихось причинах, які є в сім'ї. І ці вже такі сигнали, дзвіночки мають звернути увагу, що ще не так у нас вдома, потрібно більше приділяти увагу нашим дітям. Ну, взагалі, найбільший дар, що можуть дати батьки своїм дітям, це свій час. Будь-який гаджет чи будь-яка річ не замінять час, який батьки виділяють дітям. Я вам дякую за те, що розповіли нам це все, і дякую, що завітали до нас сьогодні у студію. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Петром Тиховичем, начальником відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.